Так, і розпочнемо наш денний лайф з теми, яка досить близька кожному одеситу. Це тема Чорного моря. Днями скандал розгорівся навколо курорту Затока. Там помітили, як просто в море скидують нечистоти. При цьому, за словами представників Держінспекції, лише п'ята частина стічних вод тут проходить очистку перед скиданням в море. Однак також у держоргані підкреслюють, що в цьому році ситуацію планують взяти під особливий контроль. Так, запам'ятали. Цього року влада обіцяє взяти ситуацію під особливий контроль. Мовляв, минулий, позаминулий рік, 5 років тому, 6-7 років тому не потребувала ситуація особистого втручання відповідальних чиновників. А саме цей рік буде резонансним, обіцяють нам в мерії. Ми запам'ятали це. Але такий випадок не поодинокий. Щороку в ЗМІ з'являється інформація про те, що в різних частинах регіону до моря зливають нечистоти. Для того, аби вирішити цю проблему, свого часу планували прокласти труби для скидання очищених стічних вод в Одеську затоку на відстані 4 кілометрів від берега. Однак проєкт, що отримав назву «Глибоководний випуск», так і не ввели в експлуатацію. Навколо нього досі тривають судові тяганини, адже його будівництво пов'язують з корупційною аферою. Але не лише відсутність відводу для нечистот робить Чорне море майже непридатним для купання. Останнім часом про небезпечність нашої морської води говорять ледве не під час кожного пляжного сезону. Екологи попереджають, що не погіршення стану морської води в нашому регіоні мають вплив декілька чинників. Серед них це сильне забруднення річок, які впадають в море, забруднення морської води нафтою та нафтопродуктами, масовий вилов риби і зміна складу флори і фауни. Так, ось такі проблеми є в нашому Чорному морі. Їх чимало, їх безліч. Не надто тішилися пляжним сезоном і минулоріч. Тоді Держпродспоживслужба Одеської області закликала громадян України відмовитись від купання в Чорному морі через брудну воду, яка не відповідає нормальним санітарно-бактеріологічним показникам. Також минулоріч на більшості пляжів міста виявили кишкову паличку. І ще однією проблемою Чорного моря стало цвітіння водоростей. Це створює певні незручності, адже купатися у воді з зеленою піною хочуть далеко не всі. Ну і також на пляжі під час цвітіння водоростей витає не надто приємний запах. Екологи розповідають, що цвітіння викликано сплеском чисельності ціанобактерії. Мікроорганізм потрапив до нас із Балтійського моря, а там під час цвітіння нодулярії закривають пляжі, тому що в навколишнє середовище потрапляють токсини. Ти пам'ятаєш, Катерина, що передувало кілька років тому, 2 роки тому, ну і частково минулоріч, передувало, власне, цвітінню водоростей. Ось саме така погода, як за вікном. Кілька днів. Так, екологи, до речі, після дощів, після злив не радять купатися в морі. Так, тож завтра, якщо є такі сміливці, це по-перше. Так, по-перше. Але якщо після цих тривалих дощів, які розріджують солоність води і роблять її більш прісною, засяє сонце і почнеться справжнє одеське літо, то принаймні червень місяць, гадаю, пройде у нас під гаслом цвітіння водоростей, неприємних запахів, які ми будемо аналізувати спільно із одеситами. Не хочеться, але досвід каже про те, що це можливо і саме після такої ось негоди. Ну і однією з причин такого катастрофічного стану під час цвітіння водоростей екологи називають відсутність зливової каналізації. От бачиш, не лише дощі. А через це вода зі схилів і з узбережжя потрапляє в море, при цьому змиваючи все, що є на поверхні. Так у воді виявляються хімічні, бактеріологічні та біогенні забруднювачі, багато з яких викликають бурхливий ріст бактерій і вищих водних рослин. Також в не найкращому стані знаходиться сама каналізаційна система міста. В історичному центрі Одеси її робили ще бельгійці 150 років тому. Екологи пояснюють, що і зливові, і господарські стоки транспортуються одними і тими ж комунікаціями, трубами. До того ж, через великий перепад висоти, недостатній діаметр колекторів, стоки вириваються на поверхню, і містяни можуть періодично спостерігати фонтани зі зливових вод, ну, приміром, в Лузанівці і в Аркадії ми щоразу це бачимо. Не кращим чином на акваторії Чорного моря позначаються і торговельні точки. Адже комерційні заклади та мафи, які розташовані на узбережжі, можуть скидати свої відходи просто в море. А це, звичайно, негативно впливає на стан морської води. До слова, нагадаємо, що згідно із рішенням місцевої влади, близько 180 торгових точок отримали дозвіл на роботу в прибережній зоні.
Ну, звісно ж, забруднення моря відбувається і через промислові стоки з річок. За словами експертів, забруднюють воду північно-західного регіону Чорного моря, стоки Дніпра, Дністра, Південного Бугу та Дунаю. Це і змиті з полів мінеральні, азотні добрива, і миючі засоби, і органіка господарських стоків. І не менш болючою проблемою Чорного моря є сміття. За даними екологів, кожної години до моря з річок потрапляє від 8 до 50 шматків різного сміття. Це перш за все недопалки, пластикові стаканчики та пляшки. Різні упаковки з пляжів, а от саме пластикові пляшки становлять 20% від усього сміття. Також експерти підкреслюють, що 68% сміття в сміттєвих плямах Чорного моря – це пластик. І, до речі, цього року до цього ганебного списку долучилися ще й маски. Маски, так, але давайте згадаємо цю пляму в Атлантичному океані, яка вже до території перевищила територію України і наближається до площі Туреччини, а це майже 700 злишком тисяч квадратних кілометрів. Уявіть собі, на що може перетворитися Атлантичний навіть океан, якщо ми не почнемо менше споживати пластик. Але є й приємне, звісно ж, в одеських водах. За даними вчених, у Чорному морі живуть більше 250 тисяч дельфінів. Їх чисельність досліджували близько 2 років, тож, як з'ясували вчені, в Середземному морі мешкають понад 600 тисяч дельфінів, у Чорному – не менше 253 тисяч. Також саме у Чорному морі виявили 119 тисяч звичайних дельфінів або білобочок, 94 тисячі морських свиней, маленьких за розмірами китоподібних, та 42 тисячі афалін. Це теж такий вид дельфінів. Ну, не дивно, так, хто мандрував Чорним морем, бодай на невеличких суднах чи на круїзних лайнерах, помічали, як вони граються з величезними пароплавами попереду, позаду, іноді недосвідченому, такому, як я, іноді здавалося страшно, бо пливе ця махіна величезна, металева, і вони граються з нею, наче з пластиковою іграшкою. Але вони звикли так само, як і досвідчені моряки до цього. Однак останніми роками почали говорити про приріст смертності дельфінів. Екологи називають різні причини. Це і діяльність рибалок-браконьєрів, також і спалах вірусних захворювань. А деякі вчені не виключають можливості того, що подекуди не обійшлося без отруєння дельфінів навіть. Ну і давайте трохи про незвичайне поговоримо. А минулоріч в Одесі зафіксували таке явище, як червоний прилив. Тоді вода набула червоно-бурого відтінку і світилося в темряві. Фахівці пояснили це великою кількістю квітучої мікроскопічної водорості. Також екологи попереджали, що купатися в морській воді і їсти виловлені в ній морепродукти під час червоного приливу може бути небезпечно. Тож краса, як завжди, потребує жертв. Втім, про те, що купатися в Чорному морі та їсти мідії може бути небезпечно, екологи говорять не лише в контексті цвітіння водоростей. Експерти попереджаються, з мідіями та рибами в морі варто бути обачними. Давайте послухаємо трохи детальніше. Я б порадила всім одеситам і гостям мідій взагалі не ловити і не їсти. Вони – наші кращі друзі-екологи та єдині, хто піклується про чистоту моря як живі організми-фільтратори. Багато хто не розуміє, що саме мідії створюють нам ідеальні пляжні умови. Що стосується сьогоднішньої ситуації, то молюски вже з'їли достатньо водоростей і накопичили отрути, що з'явилося в результаті їх розкладу. А отрута на дуларін подібна до отрути блідої поганки. При кип'ятінні вона не розкладається, і скільки б ви термічно не обробляли мідії, це не допоможе. Основний вплив ця отрута має на печінку, викликає шкірні та шлункові захворювання, порушення сну. У нас в північно-західній частині Чорного моря 2 види отруєних риб – морський дракончик і морський кіт, або скат-хвостокол. Але їх отрута для дорослої людини не небезпечна. Звичайно, переноситься воно важко і болісно, але все ж не є смертельною. Зараз починається сезон, коли скати підходять до берега. Але, як і будь-яка риба, вони бояться людини і уникають тих місць, де купаються. А ось тим, хто вважає за краще морські купання на світанку, слід бути обережним. Цей час біля берега можна зустріти невеликих скатів. Зазвичай вони лежать на піску і в прозорій воді їх добре видно. Ось це були думки екологів, а ми згадуємо і наводимо приклад завжди туристів з інших міст, з інших країн, які приїздять до Одеси.
І бачиш море, не бачиш перешкод. Навіть попри зелену буру чи навіть коричневу буру воду, вони купаються, тішаться і діляться фотками в соціальних мережах. Але при цьому варто дивитись на стан води, на те, як бодай вона виглядає, чи яка вона на запах, не на смак ні в якому разі. Але люди їдуть у відпустку за тисячі кілометрів сюди, чекають на цю відпустку цілий рік, мають лише 3 дні. І що робити? Що робити? Пірнати у воду попри її стан. Відтак, нас теж зацікавило, журналістів Одеса Лайф, як самі одесити, ну і звісно ж туристи, якщо вони є, оцінюють стан води і чи будуть вони взагалі купатися влітку в море. І якщо так, то коли саме? Чи не після дощів, що не радять робити екологи? Про це дізнавалася журналістка Одеса Лайф Анастасія Пивоварчук. І давайте подивимось, як їй відповідали наші співгородяни. Я думаю, що це не так дуже дорого, щоб це змінити. Що саме? Стан моря. Ми купалися біля яхти, якщо знаєте. Там було не так дуже брудно. Але Лузанівка – це щось страшне. Як гадаєте, ви б радили своїм знайомим, можливо, з інших міст, приїжджати в Одесу на море, оце вже в сезон? Ніколи не раджу. А чому? Тому що думаю, що краще десь в Єгипет чи Турцію. Якщо нема грошей на Єгипет, куди їхати? На річку? Так ціна така ж, що в Одесі, що в Турції, я вважаю. Треба купатися в морі одеському? Ні, не стоїть. А чого? Ну, тому що я думаю, що там слишком грязно і не дуже. Разве що в Санжейку їхати на пляж, там менше народу. Чому ні? Чому ні? Чому опасно? Ну, говорять, що там скине якесь море, від цих ресторанів прибережне. Чи безпечно це взагалі, на вашу думку? Ну, если отъехать подальше от Одессы, я думаю, будет вполне безопасно. Почему нет? Это же все-таки курортный город. Должны купаться. А как же без этого? А скажите, какой топ-мест, где можно купаться, на вашу думку? Ну, наверное, какие дикие пляжи, скорее всего. Ну, затока. Вообще, я люблю 16-ю фонтан и Золотой берег. Очень хороший. Рекомендую. Тобто вода чиста, безпечно купатися, да, приїжджайте. Так, да, так. Да. Одеса повинна жити вже нормально. Відкрою, але не здесь где-то. А де? Не здесь. В Єгипті, можливо? Ні, не в Єгипті, подальше. Ого, слухайте, ну а для тих, хто... Ні, подальше від Одеси немножечко. Там можна вже, думаю, відкривати. Ну і в цілому, думаю, не я буду відкривати купальний сезон, хтось другой вже відкрив. Ні, ну все-таки питання в тому, чи безпечно взагалі в Одеській, в морі в Одеському вода, чи безпечна вона взагалі? В житті безпечно, що тут вода. Води не боїтеся? На вашу думку, вона чиста, безпечна? Ну, коли як. На якихось пляжах чиста, на якихось ні. А на яких саме? От які можете виділити нормальні пляжі з чистою водою? Ну, Золотий берег, офіцерський пляж недалеко від Аркадії. Поки що все. Поки що. Купатися можна, вода безпечна, правильно? На мою думку, так. Ну, я думаю, що да, якщо рано утром, як говорила моя врач, коли є непочатая вода, це где-то до 9 часов утра, то чому ні? Вона омивається, вона нас очищає, ми состоїмо з води, так що я думаю, що да, навіть просто, я прошу прощення, просто необхідно. А те, що говорять, що там якісь є викиди від прибережних ресторанів, чи правда це, чи вірите в те, що вода настільки може забруднутися від цих викидів, що люди, ну, можуть безпечно там купатися? Я не думаю, що це так. Все-таки хочеться надіятися на краще і на відповідальність цих людей. Все-таки ми всі купаємося в цій воді, і ми, і наші діти. Коли розпочинаєте свій купальний сезон, можливо, вже цьогоріч вирішували, чи придбували, можливо, купальник новий? Поки не придбала, але думаю, що десь в середині іюня. Ну, минулому році була безпечна, але я, однак, купалась. І як? Не було ніяких наслідків негативних? Слава Богу, пройшло. Тож, туристичний сезон в Одесі офіційно розпочався 6 днів тому, дивлячись за вікно і перебуваючи тим паче під небесами, і не скажеш, що він у самому розпалі, але
одеситам це не заважає мріяти про те, що дощі вже завтра скінчаться і можна буде купатися. А ось чи можна купатися? Ми поговоримо про це з екологом Юрієм Геращенком, який завітав до нашої студії, і ми охоче з ним поспілкуємось. Пане Юрію, вітаємо. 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 А давайте з цього і розпочнемо нашу розмову. Бачимо за вікном дощі. Чи безпечно після ось такої погоди йти і купатися в морі? Ну, если температура воздуха устраивает, и температура воды устраивает, то, конечно, человек хочет уже зайти в море. Вот. Ну, основная масса одесситов, конечно, любит потеплее. Но все равно уже актуален этот вопрос. Конечно, качество воды зависит у нас от наших дождей, от наших осадков, и тому есть очень много причин. Во-первых, наши все балки, это и Аркадийская балка, это и Черноморская балка, это и Крыжановская балка. Они не оснащены нормальным образом ливневками и дренажами. И все поверхностные грязи туда сливаются в открытую. И кроме того, даже то, что улавливает ливневка не везде правильно сделана, к сожалению. Там они и забиты, давайте будем честно казать. И забитые, ну я так нежно говорю, так. Но одесситы меня понимают сразу, потому что когда хотят перейти дорогу даже в центре города, почему-то по щиколотку воды, что им очень, конечно, радует. Они думают, где же обойти. Море у нас всюду. Вот. Потом это сливается в ливневку, она забита не просто так, она забита грязью, она забита трупами животных, она забита нечистотами, которые туда незаконно в канализационные стоки включили. Это нельзя. Это кажется, запрещено законом. И вот я слышал в интервью, просто проходящим людям спрашивают, а вы верите, что есть нечищенные сбросы? И женщина отвечает, мне не хочется верить. Это не вопрос веры, это вопрос контроля. То есть для этого существуют городские службы, государственные службы, которые должны контролировать. В последнее время эти службы у нас претерпели реорганизацию, если не сказать уничтожение. Потому что где наша постоянная работа СЭС, санитарной службы? Теперь потребслужба, которая не выполняет той функции, мы это и по пандемии видим. Потому что совершенно разрушена профилактика, ну, как бы, мы это знаем. Уявіть собі, скільки мільйонів умовних одиниць, чи я навіть припущу мільярдів, потрібно для того, щоб перелаштувати ці зливи каналізації, дренажну систему, ці незаконні врізки на очисні споруди і звідти лише виливати в море. Бо зараз за останні 10 років, 15 років такий хаос у цій системі, що зовсім не дивує те, що каналізація виходить просто в море, і ми це бачимо неозброєним оком. Ви розумієте, ви задали дуже правильний вопрос. Ілі інтуїтивно, ілі вже на базі тих знань, які, як журналіст, отримали. Діло в тому, що дуже багато років ученые, специалисты, экологи говорят, что обязательно надо очистные сооружения на ливневые стоки. Обязательно. Принять очистоки на очистные сооружения, канализационные, северные, южные, невозможно из-за их объема. И это вообще-то разные сети. И то, что я сказал, что туда есть врезки, это незаконные врезки. Они рассоединены по закону, они не могут быть соединены в одну. Поэтому эта локальная очистка должна быть отдельная. Для этого на вопрос, сколько денег, ответит проект. Надо сейчас хотя бы поставить техзадание, пригласить специалистов. Кто это должен делать? В городской черте город. Если мы говорим о балках, тоже Крижановской, тоже Черноморской, там половина город, половина область. Тут, понимаете? Ще одне питання виникає. Який сенс це робити, якщо, приміром, на 10-й станції фонтану, в Аркадії, та скрізь, Дельфін, от Відрада, Ланжерон, Лузанівка, скрізь є напівзаконні чи незаконні торговельні точки, які врізаються просто в пісок каналізацією, яка десь на відстані 20-30 метрів від пляжу в море виливається просто нечистоти. Екскременти, вибачте за мій французький, життєдіяльності людини. Тобто ви говорите навіть не о тих врізках, які в ливньовку врізались, просто а о тих, які просто зброс зробили незаконний в море. А я вам не сказав, це не вопрос віри і невіри, це вопрос контролю. Де контролююча служба охорони Чорного моря?
Как-то ее соединили с общей экологической службой, как она это выявила? Спросите, за последний месяц сколько выявлено? А если не выявлено, тогда что у нас черное в Аркадии сейчас вытекает из-под земли? Ці хвилини, до речі. Вот, конечно. И с каждым дождем. Вопрос. Это поверхностный смыв, о котором я сказал. Это вот эти незаконные сбросы. Это дренажи прорвались туда, промылись, которые не были очищены. Или же это, опять та же, ливневка. Понимаете, на эти вопросы должны отвечать службы. И это экологи, это санэпидемстанция, это специалисты инженерной службы. Если через их инженерное сооружение проведены, вы говорите, эти трубы и так далее, где они стояли? Что, как это через их это все это пропущено? Але ж лабораторії начебто беруть там кожного дня, якщо я не помиляюся, проби води і кажуть, звітують про те, що окупатися безпечно. Ви мені розкажіть, які лабораторії беруть і які аналізи? Тому що, якщо вам збросили, як ви говорите, фекалії, да, и нечистоты такого рода биологического. Да, так у нас берут химический состав на нефтепродукты, на железо и говорят в норме. Понимаете, о том, что там другое. А если санэпидемслужба, так она просто говорит, мы не рекомендуем купаться на таких пляжах. А где развернутый анализ? Что они сделали, что они не сделали? Скільки не рекомендують? Чому не рекомендують? Так, що буде в разі, якщо ви все ж таки ризикнете власним здоров'ям? Давайте долучимо до нашої розмови ще одну небайдужу людину, яка займається, переймається цією проблематикою. А ось незважаючи на те, що на узбережжі Одеси заклади харчування зливають відходи просто в море, після перевірки 17 закладів лише в двох виявили порушення офіційно. Про це стало відомо на одному засіданні комісії з питань екології Одеської міськради. Тому для одеситів створили онлайн-мапу, за допомогою якої можна відстежити таких порушників. Загалом на узбережжі знаходяться 201 заклад, з яких на приписи від департаменту екології відреагували лише 30 підприємств і погодились показати систему каналізації. Тобто вона в них є. Тож всі заклади, які проходять перевірки, отримують зелену позначку. Як бачимо на ось цій карті, яка зараз на екранах, поки таких закладів замало, тож стежимо за оновленням цієї мапи і обираємо перевірені місця спільно з вами. Докладніше про це поговоримо з керівником організації «Зелений лист», екоактивістом Владиславом Балінським. Владиславе, ми раді вас бачити в прямому ефірі. Вітаємо вас. Добрий день всім, я теж рад вас бачити всіх. Да, действительно, эта проблема острая, проблема стоит очень остро. Причем корень этой проблемы ну, не только в таких вот точечных функционировании этих закладов. Есть проблема глобального характера. Это, ну, скажем, конструкция самой системы канализационной в Одессе. И это... Ну, недостаточные мощности заложенных больших труб, которые ну, фактически транспортируют эти воды загрязненные на станции биологической очистки. Так называемые аварийные выпуски, которые открываются в пляжной зоне уже сейчас, потому что они проржавели, и во время залповых таких выбросов переполняются коллекторы, и вода, фекальные воды, они бьют фонтаном. Мы вот видели эти картины во время дождей постоянно в районе Аркадии и на многих других участках побережья они открываются. Вот. И такое загрязнение происходит постоянно при серьезных выбросах дождей, при залпах дождей. Владислав, вот, а когда... вы вивчали стан да, воды так, на одесских пляжах. Скажите, будь ласка, бодай на одному, безпечно купаться? Дело в том, что Одесское побережье, оно же довольно сложное, оно не вытянуто единой линией, оно с изгибами, поэтому состояние воды реально зависит от многих факторов. В первую очередь от ветра, от направления ветра. Поэтому если у нас нагонный ветер, то или сгонный ветер сильный, устойчивый, это происходит перемешивание воды, загон, заход воды из открытого моря, и тогда мы получаем более-менее чистую воду. А время, которое будет оставаться чистой, зависит, опять же, от многих факторов.
То есть я это говорю к тому, что в Одессе необходимо налаживать систему мониторинга постоянного за чистотой воды. Не просто, чтобы этим занимались там государственные органы, которые не могут даже канцелярию себе купить. Ну, условно, может, они и могут, но почему-то это не делают. Вот. Это должна быть городская программа, в том числе программа дофинансирования ну, и общественных организаций, потому что у нас сейчас как-то так получается, что общественные организации влиятельнее, чем органы власти. Владислав, ось в такому разі питання, чи вигідно, чи зацікавлена міська влада у тому, щоб запровадити, чи, власне, влаштувати, організувати, ініціювати цей моніторинг екологічної морської води, враховуючи те, що чимало нарікань, зокрема з вашого боку, зокрема з боку ваших колег-екологів, про те, що вони начебто і лобіюють, і зачиняють інколи очі на те, що ось громадські точки, громадсько-торгівельні точки, громадського користування, вони врізаються в пляж і просто туди зливають каналізацію. Ну, для того, чтобы понять вообще задумки и планы городской власти, достаточно посмотреть программы, которые инициируются, ну, в сфере экологии, департаментом экологии городским, потому что только они могут заниматься вот, взаимодействием различных служб города и так далее, это в их полномочиях. Вот. Ну, как минимум, познакомиться с руководителем этого департамента. Я с ним познакомился, и особых иллюзий на этот счет не испытываю. Никаких программ, проектов по дофинансированию, либо с совместным работам по мониторингу чистоты воды и воздуха я пока не видел. Я видел, что у города есть единственная мониторинговая станция по воздуху, передвижная. Она устарела 1000 лет назад еще. И вот сейчас они ею пытаются імітувати бурну діяльність, якоби вони їздять. Що взагалі робить фактично, робить департамент екології Одеської міськради? Я так розумію, це не один десяток чиновників, які отримують зарплатні, зокрема, із вашої кишені, з нашої кишені, з кишені наших глядачів. Я вам скажу, что они делают, и, ну, главное, чтобы телезрители не заплакали после этого. Вот, к примеру, печально известный проект «Доктаун», так называемый, когда, ну, извините, название департамента – развитие рекреационных зон. Да, когда фасадная часть просто парковой зоны, довольно плотной застройки, была взята и отгорожена зеленым забором, там порядка 500 метров этого парка, для того, чтобы разместить там, ну, якобы дрессировальный центр, хотя понятно, что это делалось под одного депутата и делалось исключительно с точки зрения ну, дерибана бюджета с возможной застройкой, исключением этой зоны из коммунальной собственности. Вот такие проекты реализует на сегодняшний день департамент экологии, к сожалению. Что касается... Но я хочу сказать, что эти вопросы чистоты воздуха, чистоты воды должны касаться не только городской власти, они должны касаться и областной власти в том числе. И вот на конкретном примере буквально вчера было заседание департамента, вернее, заседание депутатской комиссии районной рады, вернее, областной рады. Вот. И на это заседание... представители, научники УКРНЦЕМа, это доктор наук Рубель и руководитель УКРНЦЕМа, выносили на дофинансирование проект Евросоюза по чистоте пляжной зоны, по чистоте Черного моря, вот этой части, с точки зрения наличия там микропластика, окурков и так далее. И... Вот. Им для реализации этого проекта необходимо было дофинансирование получить порядка 10 000 евро, при этом порядка 150 000 евро оплачивал Евросоюз. И что вы думаете? Им этих денег не дали, их просто красиво послали. Поэтому вопрос, когда касается дерибана бюджетных средств, очень легко и просто решается. И вот в частности, вот прямо сейчас, в настоящий момент, происходит дерибан средств ковидного фонда через велике будівництво, так називаємо, по застройці Куяльницького лиману. Извините, но это на голову не налазит, как можно взять дорогу через лиман проложить. Вот. Но это вопрос следующий. Что касается чистоты води, нам надо очень-очень много... Так, бо часу дуже мало. Підсумуємо коротко.
Я вопрос хотів поставити. Юрій Геращенко, ваш колега у нас в ефірі, тож від нього питання до вас, Владислав. Владислав, здравствуйте. Ми тут обсуждали, що недавно пройшла комісія по прибережним этим кафешкам, депутатська комісія городська. От ви активний еколог і займаєтесь цими питаннями как бы, не перший день. Вас приглашали участвовать в этой комісії як громадськість? Или не участвовали вы? Потому что вот здесь мне ведущие сказали, что из большого количества проверок выявили нарушений очень мало. А у меня вопрос. Два таких заклады выявляются порушниками. А у меня вопрос. А как проверяли? Что конкретно проверяли? Потому что если проверяли, как часто подъезжали машины к закладу, это один вопрос. А если проверяли действительно, что и как сливается, то каким способом? То есть ваше участие было там? Вы что-то знаете про это? Ну, на самом деле, речь же идет о депутатской комиссии уже городской, и я знаю председателя, это Богдан Гиганов, и более того, он знает мою позицию по данному вопросу. Понимаете, получается ситуация такая, что по многим, ведь экологическая направленность, она сама по себе фактически это ничего. То есть для того, чтобы осуществлять любые проекты экологической направленности, необходимо учитывать и градостроительство, инфраструктуру и, естественно, иметь финансирование. Поэтому, когда Богдан Гиганов потыкался, чем же таким вот важным и полезным заняться, он ничего как бы для комиссии не нашел более важного, чем как бы проверять вот эти заклады на наличие. На наличие чего? И так понятно, что они все сливают в море, потому что если существует хозяйственная деятельность, значит, они сливают. Но с предложением дообустроить данные заклады выгребными ямами, как было озвучено на комиссии. Ну, если мы откроем закон, водный кодекс Украины, мы увидим, что строительство таких вот, обустройство таких выгребных ям на землях водного фонда, в границах санитарной защитной полосы, запрещено, понимаете? То есть само понятие, ну как ви здесь купаєтесь, і здесь буде вигрібна яма. Треба перелаштовувати ці мережі на очисні споруди, про це ми на початку ще нашу розмову з паном Юрієм говорили. Відтак, давайте підсумуємо, Владиславе, власне, чи ви вірите в те, що після пожвавлення чиновників усіх рівнів, депутатів, міськради щодо вирішення екологічних проблем, вони будуть справді вирішені, ну, бодай частково вже найближчим часом. Я вам скажу сказати одно. Сейчас таке, знаєте, созвездие просто бездарей в екологічній направленности, такого б не було ніколи, ні одного еколога, ні в одной депутатской комиссии, ні в областной, ні в районной, ні в городской, нет. Руководители департаментов, люди, которые в принципе не понимают, о чем идет речь. То есть у нас такое впечатление, знаете, как будто нас насильно возвращают в каменный век и при этом заставляют там хлопать в ладоши, там радоваться, какие у нас хорошие все специалисты. Это смешно, понимаете? Во-первых, нет специалистов, во-вторых, нет финансирования, в-третьих, нет ни видения, ни желания вообще что-то менять. Поэтому в данном случае мы можем только констатировать. Но я считаю, что система мониторинга за чистотой воды, за чистотой повітря ми просто обязаны сделать, потому что это не такие баснословные деньги. Повністю з вами погоджуємося. Дуже вам дякуємо. Владислав Балінський, голова громадської організації «Зелений лист», еколог, був з нами на прямому зв'язку. До речі, давайте уявімо собі, що одеські чиновники таки пожвавляться і займуться цією проблемою. Але ж у нас є і пляжі в Одеській області. Давайте згадаємо Затоку. Це один із найулюбленіших курортів українців, і дізналися ми нещодавно, що лише 20% вод, які потрапляють у море, проходять через очистку. Тобто це навіть менше, ніж чверть. А мені взагалі важко уявити собі, яка система очищення де-факто фізично може працювати в Затоці. Це ж, по суті, коса. Там немає таких споруд. Немає фізично. Я можу вам професіонально відповісти на цей вопрос. Тому що проблема давня. І давно знайшли рішення цієї проблеми. Видать, дожди сказуються на моєму голосі. Да. Значить, от була там руководителем избрана Ярцева, якщо ви пам'ятаєте. Так, була така. І от при ній, і, к сожалению, вже в кінці каденції, было очень хорошее предложение, и это, в общем-то,
было предложение по всему побережью. Фирма «Биотал» стала размещать свои такие небольшие очистные сооружения, которые практически ту воду, которую очищала, замкнутого типа, домик над землей, а не под. Потому что вы правильно сказали, там песок, штык лопаты и вода. Там невозможно что-то делать под землей. И выдавали эту воду в бассейн. Я был тогда председателем депутатской областной комиссии экологической. И мы видели, что там рыбки плавали, и для них эта вода вполне была подходящая. Понимаете? И все заключения тогда еще существующей санитарно-эпидемиологической службы регулярно отбирались, и они практически соответствовали качеству хорошей воды. Это уже после очистных споруд. Это после очистных споруд. Тож, якщо... И было принято решение не давать никому разрешение на отвод земли в собственность, выделение, если ты не поставил очистные сооружения. Скажите, будь ласка, це була вимога місцевої влади? Это для баз отдыха. Це була вимога місцевої влади? Совершенно верно. За чиї кошти фінансувалися? За кошти собственника. Угу. Ти хочеш тобто, здесь якщо зарабатывать. Якщо є бажання, можна примусити. Соціально відповідальний бізнес. Можна примусити. То есть, если ви хотите, ви построились, ви зарабатываете, ви хотите приволочить эту землю в свою частную собственность, прекрасно. Поставьте очистные. Докажите, что вы не загаживаете, извините за такое слово, и вы получаете тогда решение сессии, потому что депутаты должны одобрить. Но, к сожалению, все поменялось. С тех пор я не вижу там нормального хозяина, извините за такое слово, потому что каждый там, кто руководит, старается быть хозяином, но там суды, пересуды, драки, криминал. Я не вижу конструктивной работы. Не маешь одной мотивации, так? Нету очистных сооружений до сих пор нормальных. Не сделали эти глобальные их очистные, а их не так просто сделать, потому что вы правильно сказали условия. Кроме того, я смотрю, что эта норма давно где-то потерялась. И то решение сессии я не вижу, что кто-то исполнял. Я думаю, прекрасно все поприватизировали, не сделав, как говорится, очистных сооружений. Ну, судячи з того, що лише 20% очищається, ну, так? Вот я поэтому и делаю выбор. Мабуть, ці 20%, які були встановлені ще тоді, так. А я хочу знати, скільки там приватизировано землі хозяями этих баз отдыха. Я думаю, що більше відсотків. Поэтому вот это один из рычагов. Можно и другие рычаги искать. Вот. И дело в том, что когда было сказано, выгребные ямы не... Да, конечно, выгребные ямы нельзя. Но можно делать полную изолированные емкости, откуда ставить насосные, и подкачивать централизованную систему дополнительной очистки. Вот. И, в принципе, вот такие методы были приняты и в той же Затоке. Чому у нас цього немає в Одесі? Чи це баснословні гроші? Чи в чому причина? Я думаю, что те, которые сегодня могут приватизировать себе под свой ресторанчик на нашей пляжной зоне земельный участок, они вполне могут и поставить локальные очистные сооружения. Тем более, что они вот выглядят как трансформаторная будка. Просто вот такие небольшие и могут обеспечивать все заведение. Цього просто не вимагає міська влада, яка видає дозволи? Я думаю, да. Я не знаю. А совесть? Ви... Да. Ну, давайте про такі моральні цінності. Не вимагає це одне, а є совість у людей, які обслуговують тут туристів, а за 40 метрів від цього місця, де туристи п'ють коктейлі смачні, їдять смачні гамбургери, купаються туди, де вони щойно, вибачте, сходили. Ну, ви ж розумієте, що совість – це діло таке, яке багато залишили в прошлому, а деякі – в позапрошлому віці. Розумієте? І є прибуль, і є доходність. А чесне сооружение все-таки довольно дорого построить, і потім треба ще й обслуживати. І тому для цього існує государство. Чтобы у предпринимателя просыпалась совесть. Чи пробачить отсутствие совести и примусу от влади саме Чорне море, ось такі дії? Чи воно пробачить, чи воно зберігає всю негідність людську, і потім якось воно дасть про себе знати? Хоча я вам скажу, що, видите, вон там затоки 20%, все-таки предприниматели тем или иным способом, но нашли совесть. Я думаю, что у нас тоже на пляжах есть те, кто... все-таки включился, даже дорого, но, к сожалению, их единицы. Але да? Хотілося б, щоб цю совість вмикала дисципліна, яка йде від держави. Порядок должен быть. На жаль, якщо немає совісті, то доводиться примушувати.
Ну, власне, окрім моря, чималою проблемою у нас залишається і стан річок. Ще з 1990 року клімат в Україні стає все більш посушливим. Це ми бачимо. Сьогоднішня погода – це виняток. Це одна з причин, чому зменшується обсяг річок і погіршується якість води в них. Ще один важливий фактор – це використання водойм в господарських цілях. Наприклад, воду з річок та лиманів регіону використовують для зрошення земель, а в підсумку водні ресурси, які використовують аграрії, не відновлюються через змінливий клімат. Крім того, люди створюють греблі, які штучно затримують воду на одному місці. Там вона застоюється, через це забруднюється, а водойми, звісно ж, загнивають. А зрештою, вода з таких джерел може стати просто непридатною для використання. Крім того, не всі населені пункти в Україні мають доступ до питної води. Лише в Одеській області таких місць налічують близько 150, а велика частина з них знаходиться поруч з річками, які осушуються вже протягом десятків років. Ще у 90-х роках повинні були побудувати 4 групових трубопроводи – Татарбунарський, Кілійський, Дністровський і Суворовський. Ці системи повинні були подавати воду в 90 населених пунктів. Правда, як розповів керівник Державної Одеської агенції будівництва водогосподарських об'єктів Георгій Бузіян, до 2019 року забезпечити якісною питною водою вдалося тільки 16 таких місць. Більше про стан річок нам готова розповісти просто зараз еколог Анастасія Снігирьова. І ми дякуємо вам, пані Анастасія, що долучаєтесь до нашої актуальної насамперед розмови. Так, вітаємо вас, Анастасія. Алло, здравствуйте. Так, ми здебільшого говоримо тут про стан води в Чорному морі. Звичайно, що на цей стан впливає також і стан води в річках, які впадають до цього моря. Давайте згадаємо одну з найбільших – це Дунай. Власне, як ви оціните чистоту Дуная? Чи безпечна вода в ньому? Ну, звісно, я морський біолог. Мені, скоріше, я буду говорити о состоянии Чорного моря, да? То, что было заявлено на сегодня. Так. А состояние Дуная зависит, конечно, о содружестве всех стран, которые, ну, в общем-то, и работают уже последние 30 или даже больше лет над тем, чтобы его улучшить. И, конечно, многие европейские страны уже предприняли колоссальные меры для того, чтобы его улучшить. Ну, то есть какая-то страна постаралась больше, какая-то меньше. Тут уже вот как у кого получается, все зависит от уровня самой страны. Але зрештою, люди, які мешкають на берегах Дунаю, тут в низовинах, Ізмаїл, Рені, Вилкове, вони кажуть, що не радять принаймні купатись, бо кажуть, там вся таблиця Менделєєва. Чи це правда? Ну, да, конечно, вопрос только в каком количестве. І уся ця таблиця Менделєєва, вона ж зрештою потрапляє в Чорне море, так? Чи є там якісь очисні споруди, які цю таблицю не пропускають? Ну, о очисних сооруженнях це треба спросити вже конкретних підприємств і тих, хто їм займається. Ну ось, як потерпає екологія Чорного моря від впадіння отаких річок забруднених, і мова не лише про Дунай, Дністер не надто чистий, Дніпро, звісно ж, крізь всю Україну проходить, Південний Буг. Ну, скоріше, найбільш загрізнена річка і угроза для Чорного моря – це, мабуть, Дніпр. Ну, говоря ще о том, що несуть з собою ріки, це, звісно, зараз таке дуже любимое всеми тип загрязнения – это пластик и микропластик. И вот об этом в том числе стоит говорить тоже. А именно от микропластика как раз сложнее всего избавиться, потому что он источник этого загрязнения отовсюду. Начиная от кремов, которыми мы пользуемся, да, заканчивая там покрышками от автодорог, да, стирания покрышек об автодороге, которые, в общем-то, и являются большим главным источником этого микропластика. Пані Анастасія, от розтлумачте, якщо ми використовуємо вже такий термін, як мікропластик, люди не надто розуміють, що таке мікро. Це які частки? Завбільшки з мобільний телефон чи мікроскопічні, які навіть неозброєним оком не побачите? В том-то и дело, что микропластика – это частички до 5 миллиметров, но там тоже градация есть нанопластик, то есть они могут быть сотые доли миллиметра. То есть это достаточно мелкие частицы, которые мы не видим с вами.
Які наслідки мають, ну, власне, те, що ось цей мікропластик є в морській воді, які наслідки для морської флори та фауни? Просто ведь организм не научен, что эти все мелкие частички, они не являются едой. И начиная от микроскопических организмов, ну, вот зоопланктона, да, это мелкие ракообразные, будем говорить, да, которые захватывают все, что они видят в воде, и думая, что это микроводоросль вкусная, однако она наполняет, однако это может быть совсем не микроводоросль, а какое-то микро-микроволокно, да, с нашей одежды во время стирки попало в море. Животное вот это маленькое, да, поедает его. Дальше этого рачка поедает там больший рачок и так далее, поедает рыба. И потом мы с вами поедаем эту рыбу. Да, что-то может, конечно, удалиться через кишечный тракт, это все понятно. Но есть часть вот такого вот микропластика, который может попадать и в клетки. Поэтому мы с вами уже очень много потребляем этого микропластика, сами того не знаем. Так, так, так. Пані Анастасію, оскільки часу, на жаль, обмаль, ми хотіли б дещо і навіть так. підсумувати вже. Ось ми заявляємо, чи влада українська заявляє, зокрема, як так само, як європейська, про перехід на екологічні вже пакунки, менше використовувати пластик. Але я розумію, точка неповернення вже пройдена. Тобто ми продовжуємо споживати пластик, навіть не усвідомлюючи це, навіть відмовляючись від пакетів, але все одно ми його споживаємо і викидаємо, забруднюємо нашу екологію. Ну, ви ж розумієте, руки опускати ніколи не можна, я оптиміст, тому все одно потрібно підприймати определені дії. Да, то есть от каких-то загрязняющих веществ мы, может быть, избавились, от той же там ртути и таких, да, веществ, а от каких-то появляются новые. Мы все равно должны продолжать думать, что мы используем в нашем вот, повседневном житии. Да? Поэтому чем меньше мы используем пакетов поліетиленових, тим менше ми з'їдемо пластик. Це я вас уверяю. Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо вам за ваш фаховий коментар. Анастасія Снігирьова долучилася до нашої розмови. Еколог, ну, власне, екологічна проблематика насправді бентежить. У нас лишається хвилинка, пане Юрію. Ну що, ну, по поводу останнього, так сказати, розмови, я скажу так, що, звісно ж, і Дністровський, так сказати, Дністр і Дніпр, и Дунай несут загрязнение в Черное море, безусловно, по последним данным, по объективным анализам, конечно, в Дунае самая худшая ситуация. И я понимаю озабоченность этого региона. Что касается микропластиков и так далее, ну просто сейчас грантовые больше идут финансирование на изучение вот этого вопроса по микропластику. Но надо сказать, что это, безусловно, правильная проблема, но она не единственная. Ведь, понимаете, не меньшая проблема – это то, что у нас рыбные ресурсы очень загрязнены и гельминтами. И вот эти микропластик в нас даже попадает, вы поняли, процедура какая-то по цепочке. Также к нам и гельминты, яйца попадают, которые очень маленькие. С кровью разносятся, и потом они, вырастая и размножаясь в человеческом организме, приносят огромный вред организму и, к сожалению, и к смертельным исходам тоже. А для этого надо очистные сооружения снабжать гистаминами, способами очистки. У нас это вообще не предусмотрено. То есть надо ставить инженерную задачу и этот вопрос решать. Я мог бы еще по многим микроэлементам говорить. Вы знаете, вот здесь вот схлестка экологии, медицины, санитарной медицины, санэпидемслужбы. Здесь это очень сложный комплекс. И коррупции, зокрема, теж. Мені здається, к сожалению, в этом все и разбивается, как волны берег, понимаете. Правильно мы с вами, згадаю, під сумки зробили. Це не жахалки, це не страхи задля підняття свідомості громадян. Це просто факти, які ми озвучили спільно з вами. Пане Юрію, дякуємо, що завітали. Так, дуже вам дякуємо.